Я дуже радий, що буду працювати головним тренером команди U19, тому що це велика відповідальність. Також дуже талановиті хлопці, в яких велике майбутнє. І я дуже радий, що зможу, скажімо так, бути причасний до їхньої ігрової кар'єри. Звичайний наш план, ми пройшли медогляд, тестування. Зараз хлопці втягуються, робимо аеробну роботу, будемо готуватися к сезону. Емоції дуже позитивні, дуже приємно було прийняти цю пропозицію. Цілі, як завжди, максимальні, тому буду це робити максимально якісно і розвиватись, тому це такі цілі. Позитивні емоції, злегка відпочили. У цьому році відпустка була не дуже тривалою, але я рахую, що цього цілком нам хватило, і ми з позитивними емоціями починаємо працювати. Сьогодні попрацювали трохи з м'ячами, була бігова робота, і чуть попрацюємо в залі.